Ще восени, розповідає Ніна Рагуліна, в мікрорайоні депутат міськради Олег Солтис агітував за перехід на обслуговування до керуючої компанії «70-й район». Це будинки по вулиці Шоста Слобідська, номер 1, 3, по Колодязній – номер 5А, 5Б, 18, по проспекту Центральному – номер 158, 160, 186, і ще я пропустила будинок 7А. 16 березня ми отримаємо документ з рук представника нашого будинку, який входить також до ініціативної групи депутата Солтиса. Називається він так – реквізити ТОВ «Керуюча компанія 70-й мікрорайон», оплата за комунальні послуги, розрахунковий рахунок в банку «Приват» та в «Ощадбанку». Кому ми повинні платити? Я живу в цьому районі. Це мене змусило зайнятися питанням. Далі жінка розповіла, за кодом єдиного державного реєстру підприємств та організацій України з'ясувала. Директором компанії є Михайло Гладун, а засновник – Микола Обухів. Миколай Петрович Обухов, якому 20 років. Миколі Петровичу Обухову 20 років. Він є студентом, безробітний. На нього відкрите судочинство у несплаті ним адміністративного штрафу за порушення правил дорожнього руху в нетверезому стані. Де знаходиться юридична адреса цієї компанії? У документах вказав «Перша військова 2». Я, звичайно ж, пішла туди. Там знаходиться магазин канцелярських товарів, друкарня і громадська приймальня депутата Солтиса. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін сказав, що у Миколаєві зараз діє 16 керуючих компаній. Я не можу назвати якусь компанію фейковою, якщо вона пройшла державну реєстрацію. Якщо Ніна Михайлівна має право висловити свої думки, то я, як чиновник, не повинен висловлювати, щось рекомендувати. Також розповів, які саме платежі слід вважати коректними. Єдиним законним документом для платежу є квитанція, надіслана міським інформаційно-розрахунковим центром. Всі інші документи, які розносять по поштових скриньках, не мають ніякої сили. Якщо ви хочете вибрати іншу керуючу компанію, то будь ласка, але пройдіть від початку до кінця весь процес. Ми поспілкувалися з мешканцями будинку за адресою 6 Слобідська, 3. Вони розповідають, нічого не підписували. Протокол зборів мешканців будинку вона не показує. Тобто, де стоять підписи, квартира така-то, підпис за чи проти. Цього ніхто не показує. Я пройшовся по під'їзду, питав, хто ж підписував. Тобто, основна частина навіть не чули про це. Є такі, що підписались, але ж підписувались під чистими аркушами. Тобто, там дат ніяких не було. Підписи збирали під приводом зміни лічильника на газ, то ще щось Олег Петрович пообіцяв. Все на обіцянках. Ніхто мене не опитував. Підписи я не ставила. І, відповідно, дізналась нещодавно. Мені б дійсно хотілося подивитися Олександра Петровича цей протокол, в якому були підписи. Зокрема, за свою квартиру. Я побачила, чи взагалі я його ставила, чи не я. Микола Алексєєв, який живе на 6-й Слобідській, 3, розповідає, за договором, який їм вручила старша будинку, 80-річна Інна Бедерева, компанія «70-й мікрорайон» обслуговує цей будинок. Ця керуюча компанія, вона вже збирає жителів, а фактично штату, місця немає. Ось там трохи далі знаходиться офіс, повністю порожня споруда. Я навіть не розумію, куди звертатись, щоб дізнатись більше інформації, ознайомитись зі штатом. Тобто на словах у них все добре звучить, а насправді все навпаки. Директор 70-го мікрорайону, підставний людина депутата Солтиса, і от це нарушення, за яке говорили Бедрєва і Наяковна, недопустимо, щоб один чоловік на весь дом составляв договор. Тут має бути кожне ім'я хазяїна. Членкиня наглядової ради від мешканців будинку, як вказано в документі, 80-річна Інна Бедерева. Спілкуватися з журналістами відмовилась. Що казати? Я себе зараз погано почуваю. Був ЖЕК, а зараз компанія. Яка компанія? Я вас не знаю і не хочу я з вами розмовляти. Я зараз зайнята. Після розголосу щодо діяльності компанії «70-й мікрорайон» будинок залишився на балансі ЖЕКу «Центральний 1». Вихід з ситуації миколаївці вбачають у створенні об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тільки мешканці будинку можуть покращити умови. Якщо ми будемо ставити прокладку в модернізації будинку, покращення життя, то ніякого результату не буде. І ми постійно будемо платити за те, що нами має хтось керувати. Ми намагалися зв'язати з Олегом Солтисом. На зв'язок депутат не вийшов. Ми готові йому надати можливість відповісти на звинувачення людей. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.